Лобана, народ, всім здоров, і нарешті продовження проходження Doom в нашому такому, м'яко кажучи, гачі форматі. Ті, хто не розуміють, що тут відбувається, просто прочитайте опис до цього відоса. І бажано було б ще, якщо ви не знаєте, що тут відбувається, подивитися першу і другу частину. Ну, щоб було все по порядку. А я поки прогулююсь по нашій твердині Рока. Добре, що не репа, повторюсь ще раз, як в минулих частинах. Прогулююсь, дивлюсь, що тут є, що тут нема. Я так розумію, цими батареями ми можемо зараз собі різні кімнати відкривати. Отримувати якісь нові бонусяндри. Надаюсь, тут поки деякі речі закриті. Але згодом ми все відкриємо з вами. Але і це далеко не головне, чуваки. Для чого ці відоси зроблені, ви вже... Так, ага, ага. Дивіться, я можу відкривати. Хоп, жетончик получить. Хоп, прокачечку для оружия можу получить. Супер, що тут у нас ще? Знов жетончик і знов прокачечка. Угу, все так порівно розклали. Аж інтересно. Too much інтересно. Окей. Але нам зараз не це цікаво. Нам треба за цей випуск як можна більше раз померти. Хоча я не буду робити цього з спецом, я буду як можна краще старатись грати. О, так, тут щось. А, кріогранати, це ми вже брали в минулому випуску, просто воно якби не збереглось. Льодяні бомби. Переключаться между гранатами и ледяными бомбами придется вручную. Як сложно. Не, все, я не буду переключаться, чересчур сложно. Говорит комитет. Внимание всему персоналу, выжившим, действующим в адских зонах. Были обнаружены новые признаки присутствия палача Рока. Управление комитета не рекомендует пытаться общаться с палачом напрямую. Просим вас пока избегать любых контактов с ним. Хоть нам и очевидно, что палач враг альтернативно живых, до сих пор не ясно, опасен ли он для людей. Хм, интересно, интересно. То есть я тут спасаю землю, знаешь, ёпта. А, стоп, я могу вернуться назад и типа позбирать. Я, кстати, никогда не знал про эту штуку. Але мне пофиг, мы назад вертаться не будем. Мы идем тільки в пердет. Говорит комитет. Так, это те самое. Внимание. Мастер уровня. Заблокирован. Ну окей, а куда мне дальше? Что мне дальше делать надо? Ага. Треба вниз спуститися. Окей, чуваки, играем, играем. Дивимся, что тут происходит. Что-то на ваших очах. Пишется история земли. Ого. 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 Это... Що за цей десептикон якийсь тут завівся у нас? Не хріново так, я вам скажу. Але окей, окей, окей. Скажете, що я спеціально тринджу, щоб, знаєте, в цьому випуску я менше там всяких упражняндосів робив. Спеціально тринджу, спеціально тут хожу, лутаюсь. І не здихаю. Тюрьма для демонов. Порваторий. Кому це будем рвать жопы сейчас? Ну, щось бить так хочется, капец. Жестко вообще просто. Тюрьма демонов. В тюрьме вы можете попрактикуватися в бою с демонами. Без боязні погибнуть. Ні, ми тільки маємо погибнуть. О-о-о. Музончик, музончик. Інтересно, наскільки довго тут воно це все відбувається. Можливо, це безкінечні якісь хвилі тут зараз будуть. Я просто не зовсім пам'ятаю цю фішку. Але ми попробуємо показати себе як можна краще тут.
Ну не боятись за жизнь, я ж тут все-таки їх втрачаю, тобто це буде рахуватися, що мене убили, якщо вони дійдуть до нуля. І ми будемо відразу... Хто ми? Я буду. А взагалі ні, ніфіга, ми, чуваки. Тільки мене убивають, ви не сидите і дивитесь, як я віджимаюсь. А, це все? Серйозно щось? Що-то якось неінтересно це було. Якось чересчурно ізічно. Ви, повторю ще раз, не дивитесь, як я віджимаюсь? Да, я там все ускорено зробив, щоб просто відос не затягувати. Ви в цей момент відос на паузу ставите і йдете самі віджимаєтесь. Скачайте прес, пригайте, присідаєте, я не знаю, що угодно. Но ви повинні... Ви повинні повторяти все за мною. Все, це правило перегляду цього відоса. Так, давайте, що ми тут можемо вкачати. А, ну тут нічого нового, ми якби краще збережемо цей жетончик. Чи подождіть, стоп, це ж не цей жетончик. Це... Так, у нас 6 треба радіус зриву на 45%, непогана штука. Окей, термоудар. Заряд термодару, скажу, увеличен на 25%. Тобто швидше буде перегріватися зброя і буде активуватись додатковий, скажімо так, навик цієї зброї. Назвемо його так. Я не знаю, як воно тут. Бистра перезарядка. Уменшено. О, дивіться, швидше будуть ракетки перезаряджатись. Це теж непогано, бо вони порой дуже довго. Мене минулого разу декілька разів мало не вбили із-за того, що дуже довго. От я ставлю, якби, на приціл. Так, от. А, дивіться, моментально з'являється. Моментально ракети загружаються, дивіться. А раніше треба було цю кожну полосочку, треба було чекати, поки воно тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тоді тільки можна стріляти. А зараз, бачите, можна вже нормально так фігачити. Якийсь звук тихий. А, у мене знову наушники. Ну що, відправляємося. Надирати сраки демоном. База сектантів. Ого, нічого собі. Цей раз уже людяний рівень буде такий. Десь в Арктиці, мабуть. Походу, наверно. Можливо, а може і ні. Нічого, йдемо надирати сраки, будемо всім підряд, без розбору. База сектантів. А як його прочитати? Це ж якась записка, як же, як я її маю? Сектанти, ага, дуже цікаво. Ой-ой-ой. Іспитання будемо проходити, окей. Де іспитання? Дайте мені іспитання. Ви мені сказали про іспитання, а тепер їх умалчуєте і не показуєте мені. Приколдесно. Ой. Ну ви самі зрозуміли, що тільки що відбулося, я пішов віджиматись. Так, ну що ж, я повернувся. Не знаю, як так вийшло, щось захотілося стрибнути, але дурак не подумав. Так. Так, ну туди я не дострибну, мені, мабуть, туди треба. Оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, дивимося, чи нічого. Оп! Отак. Я тут бачив якийсь знак питання там був. Зараза. Ага. Ні, туди я поки не хочу.
Так, а що це? А, фігурка. Окей. Була б у мене ця фігурка в реальності, я б обрадувався, а так... Все, що не матеріальне, цього не існує. Що вже поробиш? Нормально, я такий, знаєте, прицільний. О, а ви звідки взялись? Дивіться, ці вже повидівалися, такі професори дуже. Де він дівся? Здається, ж поряд стояв тільки що. Та ти що, як красиво. Жрец преисподней где-то так. В этом здании. Определить точное местонахождение я пока не могу. Ага, спасибо. Хороша інфа. Десь в цьому здании, а ти де? Хрен його знає. Так, ну дивіться, гра нас прямо веде туди. А той тунельчик, він так зроблений, наче нам не дуже, то сюди й надо. Ой. А! Здорово. Я цю штуку знаходив вже, але не в цій локації, я не знав, що вона тут є. Просто, блін, це що з нею зробити? А дивіться, з неї кров. Йоки-паки, це якесь живе створіння. Мене заскамили, реально. Подождіть, я не знаю, чи в мене якісь зараз фейкові спогади, але я пам'ятаю, що ці штукенції... Блє! Ні-ні-ні! Скажіть цьому невнятному створінню дякую за те, що ви бачите, як я над собою зараз здіваюся. Ні, я ще раз сюди. Я пам'ятаю, що їх можна було якось колектити. Ні, чуваки. А, стоп, там бомбочка рядом, вона там. А ви под... Я не звернув увагу на це. А що це таке в нас тут на дні океана? Я, знаєте, я по звичці, як в Майнкрафті, Shift ви натискаєте для того, щоб не падати за блока. Коли ви там мости якісь будуєте, ще щось, переправи через лаву. Я Shift так само нажав і тут забустився жорстко так. Бля. А, чуваки, це так? Ну, додаткове життя, окей. Просто нас не будуть... Якщо нас вб'ють, ми не завантажимося десь непонятно де. Ми будемо далі продовжувати грати. Але, коли я втрачаю додаткове життя, ті, хто неуважно дивився минулі випуски, або зовсім їх не дивився, знають... Точніше, не знають, що це також рахується як смерть. О. Доволі знайома локація, вона із іспитання одного. Да-да-да, тут так. Як буде дофіга суперників, треба буде сюди натискати. Але окей, ну дивіться, я здається можу допригнути туди.
Не, я спіднизу там не долечу просто-напросто. Не-не-не. Не йдемо ми туди. Здравствуй, палач. Ты думаешь, мне конец? Посмотрим, выйдешь ли ты живым из этой проклятой цитадели. Як по мені, нічого сложного. Але бачите, цих звичайних аптечки, назвемо так, альтернативно живих, їх їм надавали вогнемети, і це трішки буде створювати нам додаткові проблеми, но це добре. Гра має постепенно ставати складнішою. Для того, щоб ми викладувалися своїми віджиманнями тут на повну. Ого. Чосі. Ну, манкубус, окей, шарю я за манкубуса. Шарю сказав. Йдемо віджиматись. Чуваки, що ж так жорстко? Що, повторюємо наш минулий випуск? Але в цьому випуску єдине, що я ще не знаходив, ці, як їх? Бонусні... Бонус Area. Area бонус. Та йди в сраку, скільки тебе... Фух, ну це ми пройшли. Треба старатися ці бонусні... Бонус Area ці знаходити. Там також, знаєте, якби складновато. Плюс до віджимань, плюс до всього, тому треба старатись їх знаходити і уважно дивитися за локацією, що тут відбувається. Окей, а це що таке? Блін, ми можемо способності відкрити нове, окей. Це саме оці монетки, які ми тільки що получаємо. Тобто я їх з жетонами цими перепутав. Зарядка бустера після зверського вбійства. Ні, ну це до хрена, ми можемо буквально за дві монетки тільки. Так. Тобто в нас є життєзабезпечення, осколочна граната, кріограната, основні функції і ісследування. Що ми тут можемо в ісследуванні? На карті обозначається місцезнаходження картографічного поста. Чуваки, я на карту тут, походу, ні разу не дивився за весь час, тому... Тому, ні. З картою ми точно не будемо удохатися. Короче, ні, це якась хрень повна. Даже не знаю, що взяти. Нам якби дають можливість обрати для себе якісь цікаві функції. Додаткові. А я навіть не знаю, що взяти. Знаєте, я так дивлюсь, в принципі, без цього я б справився якось. Ускорена зарядка бустера. Це б я взяв би, звісно. Да, це прикольна штука. І зарядка бустера після зверського вбійства. Я б також взяв би, але... Все інше. Поки хай будуть ці монетки. Нічого такого критично крутого ми не отримаємо. Так, як же ж сюди добратися? Окей, пофіг на все. Я чуть не остався там.
Ой, здорово, давно тебя не бачу. А це? Це було жорстко? Чи так себе? Шмаття, драття, та-та-пайс. Чо ж їх так порой складно? Якось то з одного вистріла, то з 50 вистрілів. Хрен поймеш, скільки їм треба, щоб їх задедить. Так, що тут десь хтось ще залишився? На. Оп. Це якийсь ключ був чи що? Ключ сектанта. Ага. Окей. Що тут? Я тут щось ще цікавеньке таке можу підняти? Це що тут таке? О, там броня валяється така. Знаєте, я не проти її і підібрати. Але як туди залізти? Ну це треба бути розумною людиною, щоб туди залізти. Надо, знаєте, шарить за ці логічні задачі. Я й не із таких чуваків, так що. Сран. Але прям, знаєте, мені здається, що тут щось від мене тут і сховали. От таке відчуття, що тут щось не то. От для чого тут цей підйом, якщо тут можна запригнути, так, типу? Непонятно. Не-не-не, туди я лізти не буду. Що за робот-пилісос? Не, якась хрень непонятна, я не це. У мене не 120 IQ, і даже не 110 для такого. А, дивіться, от ми дострибнули. А так би я зараз би стрибав би сюди і не допригнув би по-любому. Із-за цих срасулек. Окей. Скажіть, на секунду відійти треба. Ти йди в сраку. Так, я повернувся. На, всіх в рознос просто, без розбору, чуваки. Це раз все. Вони мене задрали. Та, до речі, також інфа для тих, хто чисто, ну, не шарить, вообще. Що таке? Інфа для тих, хто не шарить, якщо мій цей челендж дасть якийсь результат, якщо реально я буду, я помічу, що щось відбувається, щось хороше іменно відбувається після цього челенджа, я про це обов'язково зніму відос, покажу вам свій результат, тому якби... Як би там не було, але все ж таки я оздоравлююсь. Як би там не було. Тому навіть якщо навіть якихось видимих результатів не буде, я все одно буду відчувати... Щось дуже голосно пролетіло. Все одно я буду відчувати, що... Ну, я здоровий, я такий, знаєте, бодрячком. От коли ви сидите цілими днями і нічого не робите, лінитесь... ліньки сраку підняти з місця, тоді у вас, в принципі, так день і проходить таким чином. Так, що від мене тут хочуть? Я щось понять не можу. Отак день і проходить. Ви такі, знаєте, закіші стоїте, такі, ні, там все.
Надо заставити себе щось робити. Після того, як ви почнете щось робити, у вас відразу якби з'явиться бажання щось робити далі. І вже будете, знаєте, решту дня. Ви будете як живчик! Чуваки, мене тільки що спас оцей айсберг. Жесть. Оп-оп. Нон-бедово. Впав за карту. До речі, ще інфа для тих, хто не шарить. Тільки що ви бачили, як прес робив. Я спочатку повні згинання зробив, а потім робив такі короткі. Я просто що роблю ці короткі? Вони якби на верхній прес йдуть. І в мене, коли я роблю ці підходи, у мене прямо ж горить. От я прям відчуваю, що прямо от все жесть. Коли я роблю звичайні скручування, коли я повністю піднімаюсь, мені робити це тяжковато, але я не відчуваю, що в мене прес саме працює. Я не знаю, чого так, чуваки. Хрен його знає, чого воно так робиться. А от коли я роблю ці короткі скручування, прямо аж горить. Коли я в сторони, у мене аж по бокам, я відчуваю щось. Ну, прям нормальна тема, коротше. Так, походу це тут не секрет якийсь захований. Це сюди і так нам треба було. Це що, базука? Базука? Базука, серйозно? Рилі, базука? На. Серйозно? Що, мене так часто вбивають? Що, реально так хреново граю? Ну що, мій любий друг? Да, ти. Я от зараз на тебе дивлюсь. Ти ж не повторював за мною всі ці отжимання, преси і так далі. Іди повторюй. Реально, чувак. Ми договарювалися, що ти будеш дивитися відос, і в моменти, коли я буду здихати, ти будеш також займатися фізрой, як і я. Але ти цього не робиш. Тепер врубаєш відос заново. Чекаєш до тих моментів, коли я здихаю, і повторюєш. От. Далі відос не працює для вас, так що... Так що, чуваки, це ваш вибір. Ваш вибір іти не по правилам цього відео, а головне правило реально повторяти за мною все. Йоперс, оце мене рознесли, розхреначили. Походу ця катка ще буде більш потніша, ніж минула. З той секретної локації, з тою ареною з монстрами. Зараз є не так добре. Блін, жизни не дали, серйозно? Чего? А це як вообще? Фух, ну це жесть. Не, буду... Треба бути... Треба сісти рівно, по-перше. Yeah.
Треба бути максимально обережним зараз. То ви, блядь, прикалуєтесь? Подожди, це я себе ракетницею, походу, щас убиваю. Треба трішки, якось, я не знаю, відпочити і подих перевести, тому що я вже підряд так немало зробив. Фух. Походу це і за ракетниці я все всираю постійно. Треба з нею бути максимально обережним. Ох, таке скупчення тут. Хілка і буст, хілка і буст. Так, академон, блін. Нема цих. Одне хепечу. Бля. Мені здається, я навіть не дорізав його і мене вбили, коли ця заставочка була. Жесть просто. Я не знаю, я просто можу не вирубати. У мене, до речі, я на одну камеру знімаю так, а в мене інша стоїть на штативі. Я ту камеру можу, походу, не вирубати. Я просто після зйомки кожен раз її вирубаю, на всякий випадок, щоб батарея не сіла. Так, давайте всіх просто обстріляємо з ракетниці. Чисто... Та ти серйозно, як так? Знаєте, хороша була ідея розбавити всі ці упражнянтоси. Ну, я ж раніше чисто віджимання робив, коли перші рази пробував в такому форматі знімати. Зараз у нас тут і прес, і пристензія. Хоча, знаєте, руки встигають відпочити, бо віджимання це мій самий слабкий. Слухайте, я ж можу. Чи не можу, хрін його знає. А, це спочатку відкрити його. О, а де цей чувак, з яким я... Так, треба фокуситись на одному. Зафокусився, убив. Пішов никатися, сталкерить. Так, все, єсть. Щось я по цьому попасти ніяк не можу в пельку йому, ну йолки-па. Писок, точніше, згадав. У нас вчителька по історії. Там щось починаєш з нею спорити, там чи... Просто якусь хрень починаєш молоти, ну... Закрий писок! Навіть коронна фраза була. Так, ну якось... Ага. А що у нас? Ага, у нас тут ракетничка залишилась. Оу, якщо він мене зараз уб'є, пішло воно все в сраку, чесно. Фух, ну я вже хоч зараз хоч трохи відпочив, бо я частіше.
все. Тріснула срака у нього. Ну, чуваки, я думаю, ви будете зі мною згодні, що це був трендец. Трендец повніший. Звісно. Ну, його в баню. Стільки раз я ще не перегравав, мабуть. Так, стоп. А ну-ка. Ні. Чи може це далі я зможу там якось? Оп. Ага, це додаткові наші сили. Ці, тут багато чого читерського є. Чого я не брав в минулих випусках. А... А, я, здається, хотів... Ні, хрень. Хрень. А, стоп. Удар на волну крови, удар. Оставляє здоров'я. Ну це, да, полезна штука, окей. Це замедлення время. Ну я не знаю, це Doom, це не Max Payne все-таки. Тому тут швидко треба грати. Яке замедлення времени, ви що, ребята? В оглушеному ми беремо це, довше в оглушеному состоянии, бо часто я не встигаю просто добігти до когось. Ну, знову ж таки. Не сказати би, що я без цього б якось не вижив би. Ой, я пам'ятаю цей рівень, чуваки. Тут зараз змії будуть. І тут я зараз буду помирати теж дуже часто. Треба бути готовим. Оце я про їх і говорив вам. А, окей, пофіг. Хоча б так. Патронів щось у нас не вистачає. Та ви що, на приколі вообще? Я вже не помню, подождіть, а що я робив останнє? Я прес робив, да? І пресензія щось. Я тільки зараз помітив, чуваки, я не знаю, що... Чи зберіглось відео? Коротше, я знімав. Вмісто того, щоб перекрити зйомку, я просто вирубив фотоапарат. Я не знаю, чи цей кусочок зберігся. Але тільки що я робив гіперекстензію. Ну це так. Чисто інфа для мене в майбутньому. Мені ж потім це все склеювати треба буде якимось чином. Це жесть буде. Так, когось підпилять надо, когось підпилять надо, потому що мені надо... Оп! Со щитом, а від пили не втечеш, чувак. На, розпиляв нахрен. Оп. Щити взриваються, здається, да, класно, класно. Оп-оп-оп-оп-оп. А, ну не так і складно, мені здавалося раніше, що їх тут більше було. Угу. Окей. Просуваємося, але нам треба дійти до якогось чекпоінту, тому що я дуже часто, якби, проходжу цю гру. Я завершаю в якомусь рандомному місці, і потім мені приходиться
при наступному запуску мені приходиться доходити до цього моменту, а потім уже грати на камеру до відео. Так, прокачуємо ракетницю і беремо самонаведення. Штука хороша. Бо удалений подрив, ну для чого воно треба взагалі, от реально. В динамічному бою десь запустить, а потім вспоминаєш, там десь я якусь, типу, бомбу С4 став, ну, типу, для чого. Тому будемо юзати. Вау. Нормально. Окей. Подождіть, вони не даремно там були, там щось по любасу заховано. А, стоп, я тут був. Я сюди прийшов, я думав, що, блін, от дурачок. Ага, монетки нам надо. Круто, що відоси по Думу по авторським правам не лупляться. Оце мені прям капець як нравиться, чуваки. Бо я от недавно метро записував. Ох, тут срака щас буде. Йоперисите. Да, я слаб, серйозно, чуваки. На, нафиг. Бо я чуть за карту аж не вилетів. Оп-оп-оп. Треба... Тут жесть вроде буде, я не знаю. Головне, самих жирних зараз виносить. От вони... Зараз сама більша небезпека. А там потім уже з цими мелкими, всякими імпами займаються і... Цими альтернативно одаренними. Чувак, колись ти до мене був страшний, зараз мені настільки... Але ти якийсь швидкий стом. Швидший. Так, музичка почалась. Означає... Але якось тихо. Знаєте, по відношенню до інших звуків... Якось музика тихо, і мене, знаєте, не кікасить. Так, як должно кікасить. Я щось не поняв. Так, ну, взагалі, ну тут звуки ж... Давайте громкість ефектів отак, хай буде. І чуть-чуть отак. Бо не кікасить вообще. Воно щоб кікасило. О, самонаведення, дивіться. Оп-оп-оп. На-нафиг. Бачите, він стрибнув, я все одно по ньому попав. Штука корисна. Ой, блін. Змії мені не треба. А кому щас срака буде, сам настоящий? А як я його так кільнув бистро? Серйозно? Він із ніоткуда появився просто. О, ревенанта теж можна. Нормально так. Все, забрали його, уходимо. Тут треба постійно рухатись, чуваки. Не хочеш віджиматися, рухайся. Ось такі правила. Правила дисгейма. Бензопиличку нашу підзаправили. На. А де було? А, блін, я не то нажимав. Нафиг. А де ХП? ХП! ХП подобрано. Блін, не добив я його.
Десь ще мають бути. Якщо мене уб'є стандартний поц, це буде блін, якась хрень. Оп, аптечка. Нормально. Дивіться, невже у нас вийшло все-таки пропушить цей раунд? Ну добре, просто рухатися треба. Я просто, коли здихав раніше, я майже не рухався. Це все проблема. Тут треба рухатись і швидко своїм інтелектусом прогружати все, що тут відбувається. Тобто бачити заздалегідь, де знаходяться якісь аптечки, броніки там і так далі. Це просто жесть. Дратуки. От наш ти вилетів, от скажи мені. Кажіться, що іспитання? Секрет, та він тут на глазах був цей секрет, алло. Так. Батарея стражі, вау. Блін, мені здається, я пропустив десь батарею стражі. Десь була ще така штука валялась десь. Блін, якщо я пропустив, це печаль, звісно. Ваше спасіння заключено в його гибелі. Та харе бздіть усе. Ти бздиш. Ви ж видите, братья, он потерял всякую волю к борьбе. Сожрите его душу. Я должен выжить. Защитите меня в час нужды и обретете законное место в новом мире. Хорошо, поклоняться. Нельзя ему поклоняться. Все? Подожди, це в цьому секрет, типу, був? Я просто їх раніше не вбивав. Ніколи. Прикол. Реально, прикол дес. Так. Думав... От придурок. Так, фух, я повернувся. Чуваки, це трендец. Так продуршлать. Але нічого, зато. Головне держати себе в тонусі. Рядом ваш супер-дробовик. Релікт із прошлого. Супер-дробовик! Жильці постарались спрятати його від вас тут. Та пішли в сраку спрятати, ви серйозно? Супер-дробовик, чуваки, це цей дробаш, який ще з крюком кошкою в нього там, воно прицеплено до нього. Накосили мене. Блін, чуваки, це така штукенце. Вона таке мощне. От, понімаєте? Да, я граю на клавіатурі. Тобто, в мене якби на клавіатурі миші. У мене нема ніякої вібрації ні в клавіатурі, ні миші. У мене нема ніяких цих контролерів і так далі. Але я відчуваю віддачу через екран просто, коли з цієї зброї стріляю. Я цей дробаш дуже хочу. Це... О, дивіться, це, здається, додатковий цей рівень. І нам... Він проходить. Окей, що, вниз пригаємо? А, біток, окей. Сведення альтернативно живого персоналу. Палач уже на просто надо отак от робити. Агресія приветствується. І нічого страшного. На, нафиг. Оп, треба юзати цих пацанов, щоб економити патрони. Хренасі. Іде і стріляє по мені, можете таке представити? На, нафиг, зміюку розніс. Там аптечки в центрі! Кумон, кумон! Угу.
Так, не забувайте всіма чуваками юзаться. Так, окей, нонбедово, справляємося, але на ці кружки я стою, вони, блін. Воу, а що горить все? Хренасі. Воно його рознесло просто. Одна ця штука просто в нього прилетіла і рознесла його. От это моща, блін. Я з ракетниці 50 раз по ньому должен попасть, а тут запулив якось фрекінбока, блін, і все. Так, де мені хп брати? Скажіть мені. Він просіг фішку, що я вокруг хожу. Цей Абоба. Слухайте, нормальна тема, реально, я їх запулив. Я просто пам'ятаю, що я в цій кровавій бані дуже часто здихав. Так, стоп, а сюди? Тут же ж якесь іспитання, що можна, по ідеї, пройти з цим. Всім-всім. Так, ну це картографічна стойка. Ми тут картами взагалі не пользуємося даже. Аккуратно. Ох, чувствую, довгий випуск вийде, чуваки. Вибачайте наперед. Для тих, кого я задовбав з отжиманнями. От ви ж, мабуть, повторяєте зараз отжимання всі за мною. Ці всі преси, це все. Ви вже, мабуть, так накачалися. Я просто... Я боюсь представити. Знаєте, коли я стану популярним, коли я буду якісь сходки підписників робити, мені буде страшно з вами зустрічатись. Будуть такі рами чисто виходить. Ну це просто із-за того, що ви дивились мої відоси. От в чому прикол. Тобто не треба в качалку ходити. Сходиш на канал, дивишся відео, качаєшся. Які проблеми? Просто люди для себе часто, знаєте, видумують якісь проблеми і за цього не беруться для... займатися чимось. Куди? Що робити? Всіх убити треба? Дополнительная жизнь была. Стоп, я должен их всех убить? Убил? Да серьезно. Стоп, давайте еще раз. Я не знаю, насколько мне камеры выстачить зараз. Міг би й не вспіть. Хто тут ще? Окей, ну прийшлося ракетницю потратити, але що поробиш? Так, окей. Фух. Ну що ж, давайте качати броню, мабуть. Чи давайте здоров'я все-таки. Що тут з здоров'ям зв'язане? Там Юджин проснувся, вже ви бачили, що він витворяв тільки що. Ну, а хай і зригатель швидше перезаряджається. Хай буде так. А потім броню вкачаємо, і буде у нас отут сильний такий новичок. Новичок прокачаний. Фух. Фух-фух-фух. Так, це ми... Получається так. Ох, і випуск буде півтора часа, мабуть, чуваки. Ага.
Не, стоп, я что-то я не то рублю, подождите. Здрасте! Я вас так долго ждал! А, монетка. Так, мы ж монетки можем зараз... А, монетки це тут вони. О, у нас їх 5 штук, дивіться. Ми можемо зараз вкачати навик, який нам... Який коштує 4 цих монетки. Дивіться, дважди без перезарядки осколочної гранати можна лупити. Нормальна тема, я вважаю. Іноді, коли, знаєте, ви вискакуєте, там якийсь жирний суперник, його берете просто цими гранатами, закидуєте і все у вас добре зразу стає в житті. Так. Куди далі? Ага. Ні, не вспів! Ай, ну зараза. Стоп, вниз нам в цей треба, вроді, чи ні? Чи да? Ах, блін, ах, ці ж логічні задачі, та йолки-палки. Тут мало що... Качаюсь, то ще й треба... Ще й мозгом треба думати. Оп-оп-оп-оп-оп. Куди я маю допригнути? А, стоп, я, мабуть, там і мав остатися. Да-да-да. Я цей бронік поставили просто, щоб я зміг зорієнтуватися. Знову патрони. Я дуже швидко кінчаються патрони. Забув, як воно називається, коротше. До оцієї оружки плазменної. Паркур. Оп, нормально, ми рішаємо тут все. Я забираю дробаш, короче, тут. А, я, кстати, згадав, ми зараз будемо цим ревінантом грати. Хоча ні, давайте все ж таки на цьому випуску... Я просто... Чуваки, це заново склейка, я думав, що я щось знімаю, а ніфіга не знімаю. Дивлюсь, в мене вогник перестав горіти, хоча камера ще не розрядилась і пам'ять є. От такий от прикол, це от Xiaomi Action Camera називається. Коротше, чуваки, на цьому моменті будемо завершати, бо вже все вирубається. Я вже вирубаюсь просто-напросто з-за того, що я вже устав. Камера вирубається, комп'ютер вже устав, всі устали. Глядачі устали, теж треба ж і за них переживати. Вони ж всі рази повторяли за мною всі ці упражнення, ці всі отжимання і преси і так далі. Вам дуже вдячний за перегляд, чуваки. Буду надіяти, що я якось вас цим відео змотивую на те, щоб ви також не просто сиділи і дивились відоси, а робили якісь перерви і все ж таки займались собою. Тому, друзі, ще раз дякую за перегляд. Знову ж Юджин лізе в кадр, хоч теж з вами попрощатись. Ні, не хочу, передумав. Ще раз дякую за перегляд, коротше, і до зустрічі в наступних відосах. А зараз заставка з вашими коментами. Всім пока.